У Києві поліція впродовж кількох годин розкрила вбивство та затримала підозрюваного. До правоохоронця Святошинського управління столичної поліції надійшло повідомлення від сусідки про те, що вона виявила тіло 42-річної жительки Києва. За вказаною адресою, не гаючи часу, прибули наряди патрульних, а також слідчо-оперативна група територіального управління поліції та слідчо-оперативна група головного управління Національної поліції у місті Києві. Опитавши свідків та ймовірних очевидців цього правопорушення, попередньо було встановлено, що того дня зловмисник прийшов до своєї жертви додому, між ними виникла словесна перепалка, під час якої підозрюваний вихопив ніж і спричинив ним потерпілій ножові поранення, після чого втік з місця пригоди. На місці вчинення правопорушення поліція зібрала необхідну доказову базу, речові докази, поспілкувалася з ймовірними свідками та очевидцями. Завдяки професійним та злагодженим діям оперативників Святошинського управління поліції Києва підозрюваного затримали через кілька годин після вчинення цього тяжкого злочину. Наразі з ним працюють слідчі. Зібрані матеріали були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Вже встановлено, що за плечима підозрюваного є кримінальне минуле. До цього 6 років він відбував покарання у місцях позбавлення волі за вчинення злочинів, пов'язаних з наркотиками.